Ми – перші випускники програми «Всесвітні студії». Ми пишаємося тим, що належимо до нового покоління української професійної еліти. Я – випускниця Гарвардського університету. І тепер виконую обов'язки керівника служби та радника міністра економіки України. Я переможець двох стипендійних програм фонду. Зараз працюю радником з правових питань в проєкті USAID «Справедливе правосуддя». Та представляю інтереси випускників програми «Всесвітні студії» в ініціативі «Професійний уряд». Після навчання в Лондоні я заснувала власну інвестиційно-консалтингову компанію ще з однією випускницею «Всесвітніх студій». Я викладаю правові дисципліни в університеті Шевченка. Досвід, здобутий в Лейдені, допомагає мені принести найкращі західні практики в Україну. Збулась моя мрія. Я закінчила університет Кембриджу і заснувала Кембриджську асоціацію в Україні. На кожного з нас чекав один з 200 найкращих університетів світу. Але ми повернулись, щоб поставити світовий досвід на службу своєї країни.